Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 грудня. Сьогодні у випуску. Проєкт міського бюджету на 2019 рік розглянули на позачерговому засіданні виконкому. Міжнародний день мігранта. Як працюють іноземці на Сумщині? Виставку картин маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні відкрили у Центрі служби крові. Проєкт міського бюджету на 2019 рік розглянули на позачерговому засіданні виконкому. Обсяг бюджету було уточнено у сторону збільшення. Обсяг бюджету міста Суми на наступний рік буде збільшено на 653,5 мільйони гривень, повідомляє директор департаменту фінансів. Власні надходження на 11% більше, ніж у 2018 році. Після уточнення доходна частина міського бюджету склала 3 мільярди 135,7 мільйона гривень. Загальний фонд – 3 мільярди 19,5 мільйона гривень. З них власні надходження – 1 мільярд 863,6, офіційні трансферти – 1 мільярд 155,9 мільйона гривень, в тому числі освітня субвенція 311,1 мільйона гривень, медична субвенція 194,7 мільйона гривень. По видатках структура загального фонду лишається майже такою, як минулого року. Бюджет на 2019 рік розглядатиме міська рада. Сесія запланована на 19 грудня. Чергова перемога. Харківський апеляційний адміністративний суд задовольнив позов Олександра Соколова до міського департаменту соціального захисту і визнав дії працівників щодо відмови у наданні державної допомоги неправомірними. Боротьба за право сумчан на отримання субсидій триває вже півроку. Харківський апеляційний адміністративний суд підтвердив позицію правозахисника Олександра Соколова про визнання незаконним рішення Департаменту соціального захисту за період з 1 травня по 1 жовтня поточного року. Діяли незаконно в відносині ліц, які фактично в квартирі не проживають, але доходи їх чомусь учитували при призначенні субсидій. І, відповідно, в тих ситуаціях, де доходів таких не було, людям, которые оформляли на себя субсидии, им отказывали. Вот финиш. Теперь возникает вопрос, а кто понесет ответственность из чиновников за эти незаконные действия? Потому что таких людей, которым было незаконно отказано, их тысячи в Сумах. 84-річний Володимир Федорович – один із тих, хто залишився без державної допомоги. Йому відмовили у субсидії через доньку, яка прописана в квартирі, але фактично не проживає. Познакомился с Александром Соколовым случайно. Значит, Александр Соколов – правозащитник хороший, партии наши. И успешно провели суд. На основании этого суда мы дочку выписали. І готовлю документи на отримання субсидії. Повернути субсидії сумським родинам – такі вимоги городяни висували у жовтні на мітингу. Тоді, говорить правозахисник і лідер команди Євгенія Мураєва «Наші» Олександр Соколов, попередив департамент. Я їм тоді сказав, давайте договоримося, що коли ви проіграєте апеляцію, хтось понесе відповідальність, а іменно напише заявлення об увольненні со стороны руководства. Вот сейчас, я думаю, подошел тот период времени, когда нужно отвечать за свои незаконные действия. Я посмотрю, насколько хватит у них смелости написать это заявление. Если же они это заявление не напишут, я призываю сумчан помочь им это сделать. И это будет честно и справедливо. Алина Рудакова, Андрей Чешенко, АТВ. На Лебединщині завершили ремонт двох мостів. Їх оновили вперше за 20 років. Роботи проводили за рахунок коштів, які були виділені на ремонт доріг місцевого значення із Державного дорожнього фонду. У Лебединському районі у нас є три проблемні мости, дерев'яні мости ще залишилися. І ці мости постійно були під загрозою під час весняної повені.
І само покриття цих мостів дерев'яних, воно потребувало, безумовно, їх проведення, їх капітального ремонту. От в цьому році вперше ми два моста – це Кургані і в Пристайлово Лебединського районі. Два моста ці фактично на сьогоднішній день відремонтовано за рахунок, опять же, коштів, які були виділені на дороги місцевого значення. І я вважаю, що вони будуть слугувати ще багато і багато років. Міжнародний день мігранта відзначається в Україні і всьому світі 18 грудня. Саме цього дня 1990 року Асамблеєю ООН була прийнята Конвенція про захист прав мігрантів, а за 10 років встановлена пам'ятна дата. Нині на Сумщині проживають майже 8 тисяч іноземних громадян, ще 3 тисячі перебувають тимчасово. Як іноземці на Сумщині реалізовують себе в успішних компаніях? Дивіться далі. На території Сумщини працюють потужні підприємства – «Мондаліс Україна», «Гуала Кложерс», «Технологія Керамея». Яскравим прикладом законної міграції є завод «Кусум Фарм», працівники якого зацікавлені залишатися та працювати в Україні. В Україну я приїхав у 2011 році як заступник начальника відділу забезпечення якості. Отримав посвідку на тимчасове проживання. У 2013 році до себе в Україну забрав свою сім'ю. Вони також оформили та отримали дозвільні документи на проживання. Не один рік працюємо. Просто поважаємо закони країни, в якій проживаємо. Тому дотримуємося загально встановлених правил і жодних проблем не виникає. Головне, щоб було таке бажання. Нічого складного немає. Нині на виробництві працюють 4 іноземці. Один із них – Радж Кумар, уродженець Індії. Понад 8 років на підприємстві він очолює відділ контролю якості. Говорить, за час проживання в Україні жодних проблем з міграційною службою не мав. По документу нічого не було складно, дуже удобно. Це... Как сказать, все мне помогали, если что-то было вопрос, мы уже решили, все нормально. Я хочу сказать, что которые люди хотят работать в Украине, там очень нормальное место для работы, и сложность вообще ничего нет по документу. Я думаю, если люди хотят, очень удобное место в мире. Нині на Сумщині на постійній основі проживає майже 8 тисяч іноземних громадян. Ще 3 тисячі перебувають тимчасово. Для отримання посвідки на тимчасове проживання та працевлаштування іноземець має подати до органу чи підрозділу Державної міграційної служби наступні документи. Дозвіл, наданий службою зайнятості на працевлаштування, це копія паспорта іноземця з перекладом, це копія квитанції про сплату адміністративного збору, це копія паспортного документу, який буде містити дата штампу про перетин кордону або мати відповідну візу, і також необхідне клопотання приймаючої сторони та медичну довідку. В 2019 році підприємство «Кусум Фарм» планує відкрити новий цех, що забезпечить робочими місцями 40 працівників. Сумщина – інвестиційний край, де представники всіх націй можуть вільно дихати та відчувати підтримку влади, запевняє голова облдержадміністрації. Сумщина була і є для дуже багатьох мігрантів другим домом. І ми робимо все для того, щоб люди, які тут працюють, які вкладають свої інвестиції, які знайшли собі на Сумщині свій новий дім, відчували себе відповідно так, як вони відчувають себе вдома. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Близько 100 представників спортивної галузі з усієї області зібралися у конгрес-центрі СумДУ, аби обговорити актуальні проблеми масового спорту. Форум під назвою «Не лінуйся, рухайся» вперше відбувся на Сумщині. Форум, ініційований обласним управлінням молоді та спорту і Сумським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», на Сумщині проводиться вперше. Основна задача, говорять організатори, поділитися досвідом з відповідальними за розвиток масового спорту в ОТГ, районах та містах. У людей таке розуміння, що якщо Суми – це обласний центр, то все проводиться тільки тут. Але ми сьогодні людям намагалися донести, що якщо у вас є проекти, плани, то звертайтеся, ми з радістю готові до вас приїхати і це показати.
Дмитро, директор спортклубу в обласному центрі, теж серед учасників форуму. Говорить, прийшов, аби розповісти, як створити власний бізнес і змінити ставлення до спорту в своїй громаді. Ми розвиваємо спорт в масах різних верств населення. Це і діти, і дорослі, і пенсіонери. Мастера спорта, бывшие спортсмены, все занимаются у нас в клубе. Мы, соответственно, от себя дали небольшое напутствие, как нужно развивать спорт при малом капиталовложении. Это развивать такие направления, как зумба, йога, те направления, которые нужно меньше всего материальной части. Форум «Не лінуйся, рухайся» поділений на 5 панельних дискусій. Це обговорення розвитку олімпійських та неолімпійських видів спорту, особливостей занять спортом у різних соціальних групах, а також проблем фінансування і співпраці з бізнесом. Ми хотіли зібрати, по-перше, людей, які працюють і є функціонерами спорту, з активістами, які постійно рухають розвиток масового спорту у нас в області, які зі своїми ідеями намагаються знайти можливість для реалізації цікавих проєктів. Саме тут на форумі зібралися такі люди, і я сподіваюся, що наступного року питання розвитку масового спорту вийдуть на більш високий рівень. Крім цього, учасникам форуму запропонували заповнити анкети, аби у подальшому найцікавіші ідеї щодо популяризації спорту реалізувати за допомогою обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Новорічно-різдвяні свята – це час зігріти, підтримати і проявити любов. Особлива допомога потрібна тим, хто бореться із важкою хворобою. Напередодні Дня Святого Миколая маленькі пацієнти онкогематологічного відділення дитячої лікарні завітали на святкову екскурсію до Сумського обласного центру служби крові, де презентували виставку своїх робіт. Був шторм, там винесла… Дельфіна? Ні? Акула, мабуть. Кому? Акула, точно. Трубу. Трубу виносить. На малюнках Андрійка завжди є місце сонцю. Купатися в його промінцях хлопчику хотілося і в лікарні. Мама пригадує незвичне прохання сина – посидіти на підвіконні. Отримати тепло, аби подарувати його іншим – таке дитяче бажання хлопчик втілює у малюнках. Я бажаю нашим донорам здоров'я та теплих відносин, та щоб вони не хворіли. Святкові листівки з побажаннями на кожен день малюки робили разом із школярами. Останні говорять, поки що бути донорами не можуть, але хочуть допомагати і бути корисними. Ми можемо допомогти волонтерством, тобто приїхати, розвеселити діток. Поділитися своїми знаннями, навиками, які у вас існують. Навіть нічого не робити, просто приїхати, навіть поговорити, це буде. Діти презентують свої роботи, виконані у техніці батік та ебру. Це живопис на воді. Кожна робота – особливий витвір мистецтва, а головне – від щирого серця. У нашої країни велике майбутнє, тому що я дивлюся сьогодні на цю юнь, які милосердні, які добрі. І головне, щоб ви, дорогі наші, щоб ви не тільки стали донорами, але й щоб ви не покинули цієї країни. Тому що Україна потребує таких, як ви. Біля дерева життя роблять спільне фото на пам'ять. Яскравий біло-червоний орнамент на стіні – це подарунок усім донорам Сумщини від Центру служби крові. Під час урочистості діти отримують ще одну унікальну нагоду – познайомитися з видатними донорами Сумщини, життєвий шлях яких є взірцем для молодого покоління. Я считаю, что почетный донор – это выше героя Украины, потому что герой, может, никому жизнь не спас, а я уверен, что я ни одному спас жизнь. Не дарма Суми носять титул донорської столиці України. Серед тих, хто є частим гостем Центру служби крові – депутат облради Андрій Кисіль. Обранець регулярно здає кров і чим може допомагає онкогематологічному відділенню дитячої лікарні. Розказав, які існують взагалі істочники фінансування, адресна допомога і така от для закупки якогось обладнання теж говорить про те, що зможе в цьому питанні нам допомогти, посодействувати. Нещодавно разом із дітьми Андрій Кисіль робив торбинку радощів. Щодо експозиції світлин, до неї доклали творчих зусиль голова облради Володимир Токар і його заступник Тетяна Головко. Яскрава виставка зайняла чільне місце в обласному центрі служби крові. Є ті, у яких, мабуть, найбільше бажання сьогодні із всіх дітей. Воно одне – це просто бути здоровим. Це не так складно сьогодні прийти і поділитися своєю частичкою свого серця, поділитися ось цією капелькою крові. Пусть у кожного все буде добре.
Хвороба не знає вихідних і свят, а відтак будь-якої хвилини може з'явитися необхідність у терміновому переливанні крові. Андрій Кисіль закликає усіх небайдужих долучитися до життєво важливої справи. Що йде від серця, до серця й повернеться. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Бажаємо вам гарного настрою і лише добрих новин. До зустрічі!